Друзі, колись для того, аби потрапити у якийсь відомий фільм чи це серіал, потрібно було їхати в столицю України для того, аби проходити різноманітні кастинги. Відтепер це все можна робити у Тернополі, нікуди не потрібно їхати. І, зокрема, про кастинги, про зйомки фільмів будемо говорити вже тут, у цій студії. І у нас вже в гостях гості, Я починаю тавтологізувати впродовж ефіру сьогодні. Директор комунального підприємства «Тернопільська кінокомісія» Олеся Виговська та експерт «Тернопільської кінокомісії» Володимир Ханас. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас у нашій студії. Борода вам дуже гарно пасує. Компліменти. Імідж змінений. Та... Готуємося до фільму. Ага, все зрозуміло. Друзі, я знаю, що нещодавно, знову ж таки, вже впродовж року в нас фактично не зупиняються проводитись кастинги. От за кадром Олеся сказала, що вчора відбувався вже кастинг свіжий до «Червоної безлінії фронту» до зйомок. До зйомок. Дуже цікаве словосполучення. Та? Розказуйте більш детальніше, які були крайні кастинги, які будуть наступні і що загалом ще планується в Тернопільській кінокомісії. Ми, звичайно, все розкажемо, але в першу чергу я прошу привітати Олесю. Вона і Леонід Бицюра, віднедавна експерти Держкіно. Член експертної комісії, два представники з Тернопільщини. І от... Тобто в Тернополі кіно буде ще більше. Я сподіваюся. В крайній мірі ми будемо впливати на оцінювання проєктів, які будуть фінансуватися державною агенцією Держкіно. От тому обов'язково вітаємо. Це дуже важливий прорив у кінематографі, зокрема і в Тернополі. Так, в мене сектор, я буду там оцінювати сектор повнометражних фільмів для дітей. Мені вже надійшли 10 проєктів, я вже так плідно вичитую сценарії. Дуже, я вам скажу, зараз дуже цікаві є проєкти, надзвичайно цікаві. Так що наступного є що вибирати і що оцінювати. Так що гадаю, що наступного року вже вийдуть дитячі фільми і наші українські хороші якості. Отож, про додозйомки, так? Ми почали про це говорити. Розказуйте, де вони відбувалися, які саме локації і як це було? Ну, насправді, фільм вже практично відзнятий, так? Там залишилося декілька кадрів, ось, і підбирали акторів, і актори дуже великі ставки ставлять на тернопільських акторів. Алла Самойленко, кастинг-директор, вона займається, і, власне, вона бачить дуже великий потенціал в дітках наших, і в тернопільських дітках, і в тернопільських акторах. Вчора Зяза Буадзе був, це режисер фільму «До червоний», і Олександр Земляной, він оператор. І вони обрали молодого актора. Ось він тобто буде. Ви обирали одного? Ні, вони обрали молодого актора. Він буде молодим червоним, молодий, маленький хлопчик, 14 років. Ось і дуже вони дуже задоволені вибором, тому що так співпало обличчя, міміка, просто так співпали, поклали дві фотографії. Ну можна сказати, що це круто. Одна і та сама дитина. Так. Цього місяця це був 5-й кастинг. Значить. Перед тим проводили кастинг на ролі в фільмі «Королев Джура». Це молодіжний фільм для дітей, який зніматиме Кобза фільм. Вона входить в групу Fresh Production. Яка входить в групу Fresh Production. І 2 липня стартують зйомки в Тараканському форті. І Тернопільська кінокомісія є партнером. Власне, тут вже ціла асоціація кінокомісії. Бо так сталося, що в Тернополі і фактично більша робота організаційно по створенню асоціації кінокомісії ведеться в Тернополі. Значить, одна це для на ролі. І практично ми всі бажаючі актори мали можливість нашого театру взяти участь. Не тільки актори, це було 5 ролей. Хотілося запитати, от як, зокрема, чи тільки з театру приходять люди, чи тільки люди, які мають певну освіту, чи є великий відсоток людей, які без освіти можуть прийти? Я вам скажу так, вони на епізодичні ролі все ж таки хочуть бачити вже з досвідом людей, з акторським досвідом, і навіть тих, які відзнімалися вже в кіно. Тому що це, щоб не проводити багато роботи, скажімо,
на знімальному майданчику, їм вже потрібно, щоб людина ловила, розуміла режисера і працювала. От. І дуже багато ще такий сюрприз є. В цьому фільмі буде відзніматися наша тернопільська зірка. Маленька зірка. Так, Богдан Козій. Це я вже вам видаю. Його вже затвердили на рух. На епізодичну, але... І ще, ще кілька акторів. Але це вже секрет. Ті кастинги, які відбувалися і для на ролі, епізодичні ролі, і для масових зйомок, вони відбувалися і в Тернополі, і в Дубно, і в Тараканові, і знову в Тернополі. Вони були різнопланові, але зрозуміло, що відбирає режисер, спільно з кастинг-директором, але ми ніколи не робимо обмеження, що от ви не приходьте. Ну, ясно, якщо... Але випадки бувають, коли так, приходять. Дуже так. Багато бувають випадки, що режисер і кастинг-директор, вони бачать просто таланти. От приклад, коли відбирали на епізодичні ролі, там потрібен був хлопчик 13-16 років. От так. Якраз Богдана Козія відібрали. Але прийшло два хлопчики, їх трошки було більше, але прийшло два хлопчики молодші. І от вони зацікавили знімальну групу. Тобто це джекпот. Такі талановиті діти, але вони вже поставили галочку. Ми не будемо так мати на увазі. Так, в принципі, треба ходити, і можу так сказати, серйозні актори постійно ходять на кастинги. Ну, власне кажучи, і себе перевіряють. Ну, це постійний такий конвеєр, процес. Насправді це конвеєр, і тут нема нічого такого надзвичайного, дивного. Хтось активніший, хтось пасивніший, але в принципі шанси в зв'язку з тим, що знімається набагато більше фільмів, шанси для зйомки зростають. І от, готуючи зараз до кінокалендаря матеріали, практично щомісяця бачиш. Ще хтось знявся. Тобто... Це, направду, дуже круто, що за такий невеличкий відрізок часу, за 18 днів червня, відбулося вже 5 кастингів, але мені не терпиться дізнатися, які найближчим часом будуть відбуватися кастинги, тому що нас дивиться багато молоді, і, можливо, вони саме зараз сидять перед екраном телевізорів чи своїх гаджетів і думають, я теж хочу себе спробувати. Коли саме і де саме? Я вам скажу, що в нас, зараз цих два проекти. Буде «Королева Джура», це фільм фентезі, і «Червоний» дознімається. Так? Тому зараз наразі кастинги завершилися, будуть лише там треба для масових сцен людей, але вони так планують взяти, ще вирішують. Тобто ми обов'язково оголосимо, треба слідкувати за нашою сторіночкою в Фейсбуці. Це той момент, коли ми кажемо підписатися на «Файні ради». Насправді там повна інформація є і буде, тому що... Ми знаємо також, що... Здавалося, тільки нещодавно ми тут у «Файному ранку» були і партнерами «Кінохвилі» півроку тому, і в нас і Ірма Вітовська приходила, і всі актори приходили, і цих багато днів. А тут, здається, вже от зовсім скоро, півроку, вже і знову буде наступна «Кінохвиля». Готуємося. Що ви, хотів запитати, проанонсуйте процес, що можна чекати, які зараз проекти, чим зараз займається кінокомісія? Дуже є цікавий один така задумка у нас на «Кінохвилі». Ми трошки хочемо розширити географію «Кінохвилі», ми хочемо зробити, запрошувати вже міжнародний форум. Учасників, це, так. Географію учасників раз. І також нас буде, ми плануємо, по крайній мірі, запросити до нас американську, скажімо так, особистість, дуже відома, вона є виходцем з Теребовлянщини, яка працювала в Голлівуді, це Люба Кеске. Вона відзнімалася в документальному фільмі «Від України до Голлівуду». Це відзнімав теж Fresh Production компанія цей фільм. От ми хочемо, щоб вона представила в «Кінохвилі» цей фільм. Це буде допрем'єрний показ нас. Вперше планується перше. Це ексклюзивно. Так, це ексклюзивно. Так що чекайте. Є кілька
є кілька задумок, але ще до того, от Юрко запити, ми до того вже проведемо чергову мандрівницю, тобі запрошення, щоб... До Кудесь. Проведемо мандрівний до Кудесь, і так... 22-го... Ну це той, що був, але в Києві, але ми плануємо на жовтень, так що підготовку ми ведемо, і власне, коли ви звичайно, до нас точно будуть звертатися інші продюсерські групи і центри, точно будуть звертатися, і Олеся вже казала, ми звичайно будемо оголошувати, крім того, Олесю, розкажи ще секрет, що про проєкт, який ми ще будемо робити до кінохвилі. Сьогодні такий за український... ефір секретів. За український культурний фонд. Я ще скажу декілька слів. Я, вибачте, вас переб'ю, типу, коли запрошуєш Леоніда Олексійовича, та, все добре, знімаємо українське кіно, але він ніколи не поздає. А після цього ефіру, ви, напевно, вже розказували таке, що вже кінокомісія вже не буде бачити розказувати. Це не вся інформація. Це не вся інформація. Ми так кидаємо таку наживочку, щоб люди цікавилися. Ну, насправді, я ще хочу так сказати про кінохвилю. Будуть підніматися дуже серйозні питання. Ми щороку на кінофоруму піднімаємо серйозні питання. І, власне, тут будуть питання популяризації українського кіно. Як цей фільм продати? Будуть обговорювати експерти, як правильно будуть будувати менеджмент, щоб українці ходили на наші українські фільми. Це дуже важливо. Читали українські книжки, ходили на українські фільми, робили там бокс-офіси хороші, щоб наші фільми все ж таки приносили кошти, скажімо так, виробникам. Uh-huh. Ось тому, ну як завжди, будуть такі цікавинки і підніматися дуже важливі теми. От і про проект Тернопільською кінокомісією. Ви знаєте, що вона представлена в двох в юридичних, скажімо так, і комунальне підприємство, і громадської організації. Ми подавали цього року два проекти на Український культурний фонд. Це сектор аудіо, підсилення потужності аудіовізуального сектору. Це два освітніх проекти, і хочу похвалитися, ми виграли їх. Так що ми будемо мати ще про що говорити. В Тернополі очікуємо нових власних. Ну так, це один проект буде освітній, це сценарний дебют. Там залучений в партнерах Український інститут підвищеної кваліфікації телерадіомовлення. Це буде він в партнерах. Будуть, значить, експерти, 30 учасникам активним, будуть вибиратися 30 активних учасників, будуть робити такі майстер-класи. Їхні ідеї цих учасників, експерти будуть і сценаристи будуть допомагати прописувати сценарії на повнометражні фільми. От, і на базі цього буде створений такий навчально-методичний матеріал, і він буде в доступі в інтернеті. Ага. Це один проєкт. А другий проєкт «Від ідеї до екрану» – це троє молодих режисерів, які навчалися у університеті Карпенка-Карво. Ага. Вони будуть відзнімати свої дебюти короткометражки, їх перші роботи будуть, і теж будуть залучені експерти їм допомагати за супроводом Тернопільської кінокомісії. Так, ми обов'язково будемо брати участь, допомагати їм створення цих фільмів короткометражних. І вже просто по результатам, скажімо так, в зйомок ці молоді режисери, вони будуть давати майстер-класи для початківців, як правильно реалізувати ці проєкти від ідеї до екрану, як напишуться сценарії, як відбирається, як проводяться кастинги, проводяться актори, як проводяться зйомки. Ну, я думаю, що це буде дуже цікаво для спеціалістів таких місцевих. Ну і раз так іде розсекречення, то розсекречення, то я не можу не сказати Юрі. Значить, і Ірі також. Ірі, але не так, Іра, я перепрошую, але Юрі точно в тому. В першому етапі брав участь. Ми відзняли Тернопільська кінокомісія, ми відзняли приїзд Георга Дойча і Галини Петерсеняк і презентацію книжки. Потім другий Сома Моргенштерна. Другий ми відзняли повністю
відкриття пам'ятника Соні Моргенштерну в Буданові. Нещодавно. І нещодавно, і хоч ти був відсутнім, тобі конверт спецкалашник Тернопільська кінокомісія зробила і презентувала. І в числа 14-16 серпня... Це, оце пам'ятник, так? Так. То так, заїжджайте це... всі тепер в Буданів. Так? От, і 14-16 серпня будемо проводити таку конференцію, відеоконференцію, і ці матеріали, вже конференцію, ведуть до такого міні-документального фільму «Повернення». А от що робити далі, то вже, це вже буде пропозиція для, на широкий загал, так що... Так що... Ми почали нашу розмову з того, ми вже ще лишилися хвилинка часу ефіру, тому я просто коротко запитаю. Ви почали з того, що вчора ви бачили за Зубуаці, червоний, без лінії фронту, а буде зараз страшне запитання, чи Заза вже розказав інформацію, коли можна чекати, чи червоний без лінії фронту? Ну є дедлайни, звичайно. Тобто вони їх дотримуються, так? Звичайно. Звичайно. Тобто, як і говорили, в кінці листопада, ймовірно, в кінці листопада, ймовірно. Ага, добре, добре. Ну, надіємося, це творчі процеси на кінохвилі, 19 грудня. Друзі, ми вам дуже дякуємо, що ви завітали до нас. Спасибі за таку ініціативу і розвиток кінематографу в нас в Тернополі, в Україні. Це дуже тішить. І бажаємо лише чудових українських кінострічок і підтримки, і повних залів. Дякую, що мене запросили.